Вітаю всіх! Щойно зробила ось таке прекрасне сердечко. Я так розумію, минуле не всім зайшло через те, що там багато обрізати ниточки треба. Це в'яжеться відразу серцем. Не треба нічого обрізати і поворотними рядами в'язати. Ось цей екземпляр я в'язала гачком 1,25 і пряжа Вівчарі Етнокотон. От біла і чорна відповідно. Товщина тут 600 метрів в 100 грамах. Розміри, що у нас вийшли, у мене, по крайній мірі, 22 см шириною і майже 20 см висотою. Зараз я буду гачкувати в дві нитки і візьму гачок 2,75. Побачимо різницю в розмірах. Починаємо ми з набору ланцюжка. Перша петля не рахується. Набираємо 41 повітряну петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є рівно 41 повітряна петля. Перерахуйте, це важливо. Тепер накид відступаємо. 1, 2, 3 і пров'язуємо в четверту повітряну петлю стовпчик з накидом. І ще один стовпчик з накидом в наступну повітряну петлю. Дві повітряні петлі, накид, відступаємо дві повітряні петлі в третю стовпчик з накидом. І ще два стовпчика підряд. Така група виходить. Таких груп зараз ми в'яжемо 4. Дві повітряні петлі, 2 відступили. Дві повітряні петлі. 1, 2. Слідкуйте, щоб ваш ланцюжок не перевертався. Тому що наступний ряд буде дуже незручно в'язати. Ну і, в принципі, естетика постраждає. Ось так. У нас є 4 групи. Відразу накид. 1, 2, 3. Зауважу, 3 повітряні петлі ми відступили. І в четверту ми пров'язуємо. І тепер дзеркально робимо сюди, в цю сторону, такі самі 4 групи. Так, ми закінчили. Тепер 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом в цю першу повітряну петлю. Бачите, хвостик наш. Ми його трішки прикладемо зараз. Ось так. Так, ще 2 повітряні петлі. Ще стовпчик. І ще. І третій, це ж останній, буде поворотний стовпчик. Ось так. Ми повернули 2 повітряні петлі. І тепер ми будемо в шахматному порядку. Накид в арку 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3.
2 повітряні петлі, наступну арку, ще 3 стовпчика, 1, 2 і 3, 2 повітряні петлі, і ще 1, 2, 3, 2 повітряні петлі. Ось тут, в цю арку середню, фокус, не туди, ми пров'язуємо 2 групи, тобто 3 стовпчика, 2 повітряні петлі і знов 3 стовпчика сюди ж, таке розширення. Це ми якраз формуємо кінчик серця. Перше декілька рядів воно буде мало схоже на серце, але в принципі, в кого уява класно працює, можна закономірність знайти. Ну і тепер ось з цієї сторони робимо те саме. Так, дійшли до краю, 2 повітряні петлі. І тепер ось тут повітряну петлю, 2 стовпчика у нас і ланцюжок з 3 повітряних петель. В першу ми пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі. Та щоб ти скис. Ще один стовпчик, 2 повітряні петлі. І 3 стовпчик. Накид, напівстовпчик з накидом в, виходить, 3 петлю підйому ось тут. Ось так. Це, грубо кажучи, ми прив'язали один ряд. Тепер 3 петлі підйому, 1, 2, 3, 2 стовпчика з накидом в арку, 1, 2, 2 повітряні петлі, і ось тут пров'язуємо 1, 2, 3 групи по 3 стовпчика. Так, як і робили в попередньому ряді. 2 повітряні петлі, 3 стовпчика, 2 повітряні петлі і так до центру. Так, дійшли до центру. Ну тут все банально і просто, більш досвідчені зрозуміли, що ми беремо і відразу переходимо на цю сторону. Уважно, початківці, дивіться, тримайте оцю петлю, щоб у вас воно не розтяглося. Можна навіть в'язання, ось так трішки зім'яти. От якщо оця петля зісковзне, тоді ось тут буде дірка велика. Ну, воно не гарно. І переходимо на іншу сторону. 2 повітряні петлі і пров'язуємо аж сюди. Тобто тут все як і завжди, да? 2 повітряні петлі, 3 стовпчика, 2 повітряні петлі, 3 стовпчика. 2 повітряні петлі сюди, 3 стовпчика, і сюди, і сюди. І кожну арку ми обв'язуємо і аж сюди, до нижньої центральної частини. То нічого складного немає. Так, ми дійшли до центру. Ось тут розширення попереднього ряду. І ми робимо точно таке саме. 3 стовпчика. 1, 2, 3.
2 повітряні петлі, так, вже через неї. І ще 3 стовпчика. 1, 2 і 3. 2 повітряні петлі. І тепер ми проходимо, як ми і знаємо, 3 стовпчика в кожну арку, між якими по 2 повітряні петлі. Зустрінемося ось тут. Так, закінчуємо ряд напівстовпчиком з накидом, 3-ю петлю підйому. 1, 2, 3, 2 стовпчика з накидом в арку. 2 повітряні петлі, ну і тут 3 групи, в'яжемо так, як в'язали. Нічого нового і складного немає. До наступного повороту, виходить. Там будуть трішки зміни. 1, 2, 3. 1, 2. Так, будьте уважні. Середина, накид і переходимо відразу в наступну арку. Так. І ще ось 2 повітряні петлі. І ми дійшли до повороту. В кожну з цих арок ми будемо робити розширення. Тобто 3 стовпчика, 2 повітряні петлі і знову ж в цю арку 3 стовпчика. 2 повітряні петлі, в цю арку 3 стовпчика. От таким чином ми заокруглюємо. 2 повітряні петлі, 1, 2, 3, 2 повітряні петлі і знов 3. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі. Ну, а як, знов тривога, ну, як зв'язати ту серединку? Точно таке ж саме розширення. Якщо ви проскакуєте серединку, плутаєтесь, то просто вчепіть маркер і будете знати. Тут пров'язуйте самі і зустрінемося вже в кінці. Так, переходимо до наступного ряду. З'єднались ми, як завжди, стовпчиком, напівстовпчиком з накидом, 3 петлі підйому і 2 стовпчика з накидом в арку. 1 і 2. 2 повітряні петлі. В наступній арці будемо робити розширення. 2, 3 стовпчика, 2 повітряні петлі і знову 3 стовпчика в цю ж саму арку. 2, 3, 2 повітряні петлі. Серединку, як пройти, ви знаєте. Ось тут, щоб не заплутатись, дивіться, розширення буде ось в цій арці і між розширеннями попереднього ряду. Тобто тут 2, 1, 2.
Ну, а серединку, як робити, ви знаєте. Легких петельок. Зустрінемося вже ось тут. Я в вас вірю. І так, ми закінчили цей ряд. У нас є два розширення, які знаходяться одне між розширенням попереднього ряду і одне через одну. Так, для звірки між розширеннями верхніми йдуть дві групи по 3 стовпчика. Знизу від центру, ось ці дві групи ми не рахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 груп до першого розширення з цієї сторони. Наступний ряд в нас взагалі ідеальний. Ми просто в кожну арку в'яжемо по групі з 3 стовпчиків. Ну, а центр, що знизу, що зверху, як робити, ви знаєте. Тут ми переходимо відразу до арки, а знизу робимо розширення. Зустрінемося вже в наступному ряді. І так, ми закінчили цей ряд. Один з найлегших рядів, якщо не найлегший, тому що ми в'язали тільки групи і арки з 2 повітряних петель. І так, нам потрібен маркер або якась яскрава ниточка. Для чого? Ось середина наша. Ми відступаємо 1, 2, 3 арка. Ми її позначаємо. Точно так само, якщо у вас ще десь завалявся один маркер, позначаємо 3 арку з цієї сторони. Але я запам'ятаю. І так, дивіться. 3 петлі підйому у нас було. Фокус. 2 стовпчика. В арку 2 повітряні петлі. 3 стовпчика в наступну арку. 2, 3, 2 повітряні петлі. І це вже наша 3 арка від центру. Тут буде розширення. Тут 3 стовпчика, 2 повітряні петлі і 3 стовпчика в цю ж саму арку. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі, 3 стовпчика в наступну арку, 2, 3, 2 повітряні петлі, 3 стовпчика в наступну арку, 2, 3, тримаємо петлю, накид, переходимо до наступного. Так, 2 повітряні петлі, 3 стовпчика, 2, 3, 2 повітряні петлі, розширення, можна його вже один, 2, 3, 2 повітряні петлі і в цю ж саму арку знов 3 стовпчика. 2 і 3, 2 повітряні петлі, 3 стовпчика, 2 петлі. Тут знову розширення. У нас буде з кожної сторони по 3 розширення в цьому ряді. Так. 2 петлі, група з 3 стовпчиків. 2, 3, 2 петлі. І знову розширення. З цієї сторони остання. Дві петлі.
2 петлі. Ну і далі ось фокус сказала. Ось так. 1, 2, 3 розширення. З цієї сторони точно так само. Одне розширення ми прив'язали, друге буде ось тут, де наш початковий стовпчик. І третє буде через 1. Якщо ви будете брати іншу пряжу іншого кольору, тоді на цьому етапі ви закріплюєте і обрізаєте нитку. Ось тут, виходить, ви дойдете і обріжете ниточку. Далі вже переходимо до іншого кольору. І так, я всі ниточки заховала, щоб не заважало. Взяла білу. Обирайте будь-яку арку, яка на вас дивиться. Ну, можна, в принципі, хай буде ця. І так. 1, 2, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики, сюди ж 1, 2 повітряні петлі. І ми зараз просто обв'язуємо кожну арку по групі з 3 стовпчиків, між ними по 2 повітряні петлі. Тобто робимо дуже легкий ряд. Так. 3 стовпчики. 2, 3, 2 повітряні петлі. Далі 3 стовпчики. І так по колу легких петельок. В кінці я вам покажу, як зробити так, щоб не відривати ниточку. І перейти потім до обв'язки. Так, ми закінчили ряд білого. Ниточку не обрізаємо, чіпляємо маркер. І маркер чим менший, тим кращий, щоб він вам не заважав. Далі беремо контрастну нитку, в моєму випадку чорну, і починаємо в'язати. 1, 2, 3 повітряні петлі. Це в нас стовпчик з накидом. Так, ниточку підтягну. 2 стовпчика в цю ж арку. 1 і 2. Ця петля ось. Далі 1 повітряна петля, накид, фокус, стовпчик з накидом в наступну арку. Якщо ви сильно стягуєте, тоді ось тут можна додати ще по 1 повітряній петлі. Але, в принципі, думаю, у всіх все вийде. Накид, 3 стовпчика з накидом в наступну арку. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом в цю ж саму арку. 2, 3 повітряна петля, стовпчик з накидом, наступну арку, повітряна петля. Тобто, по ідеї, по кількості петель все має у всіх виходить нормально. Наступна арка, знову розширення. 2, 3, 2 повітряні петлі, знову 3 стовпчики. 1, 2, 3 повітряна петля, стовпчик з накидом в наступну арку, повітряна петля.
Ось, лежить, не стягує. Таким чином обв'язуєте по колу і зустрінемось ось тут. І так, дійшли ми до середини зверху. Тут все елементарно просто, не повірите. Стовпчик з накидом ми прив'язали в арку. Тепер стовпчик з накидом між цими групами. Слідкуємо за ось цією петлею, щоб вона у вас не сильно витягнулася. І відразу стовпчик з накидом в наступну арку. Повітряна петля і продовжуємо обв'язувати вже цю сторону. Зустрінемось ось тут. І так, останній ряд чорним кольором. 3 петлі підйому і 1 за арку. Накид в наступний стовпчик, стовпчик з накидом. Повітряна петля. Наступний стовпчик, стовпчик з накидом. Повітряна петля. В ось цей стовпчик ми в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля. В наступний стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Повітряна петля. В наступний стовпчик, ще один, повітряна петля. І ще один стовпчик, повітряна петля, стовпчик з накидом в арку. Повітряна петля. Ось тут все повторюємо. І так обв'язуємо по колу. Ось. Аж сюди. І так центр. Пров'язали стовпчик, повітряна петля і стовпчик без накиду, ось в центральний стовпчик. От сюди. Повітряна петля, стовпчик з накидом, перший стовпчик групи. І продовжуємо. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. Ось таким чином. Закінчуємо там, де почали. Закріплюємо ниточку, ховаємо хвостик і будемо вже робити обв'язку. І так, все закінчили. Тепер знімаємо маркер, вставляємо гачок, повітряна петля, рельєфний стовпчик без накиду навколо повітряних петель підйому. Ось так. Або ж без повітряної петлі. Тож дивіться, як у вас рука стоїть. Ось так. В моєму випадку без краще вийшло. Тепер 3 повітряні петлі. І це у нас вийшов перший рельєфний стовпчик з 3 накидами. Сліпа петля в стовпчик без накиду. 3 накиди, рельєфний стовпчик навколо ось цього стовпчику наступної групи. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в першу арку. Ось тут перший стовпчик, а другий, третій. От між першим і другим стовпчиком стовпчик без накиду. 4 повітряні петлі, піко в першу повітряну петлю. Стовпчик без накиду в наступну арку. Ось так. Виходить піко у нас над кожним стовпчиком. Знову 1, 2, 3, 4. Закриваємо в першу повітряну
петлю, стовпчик без накиду. Це якраз середній стовпчик. Ви можете зробити більші піко якось тут, або продовжити і робити однакові. 2, 3, 4, 5, 6, 7. У мене піко з 7. Закриваємо першу і одна повітряна петля. Стовпчик без накиду, наступну арку. Ось так. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без... сліпа петля в першу повітряну. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. З'єднуємося в першу. Стовпчик без накиду. Ось тут 1, 2, 3. Притримуємо і петлю робочу, і накиди в перший стовпчик. Пров'язуємо стовпчик з 3 накидами. Якщо ви хочете, щоб виходило, як в мене лежало, тоді регулюйте кількість накидів під себе. Дехто любить так, сліпа петля в стовпчик без накиду. Дехто любить, щоб воно так складалось пелюсточкою, ось ці всі елементи. Дехто навпаки, от як я, щоб було рівненько, тільки малюнок вимальовувався. Відтикають на вкус і цвіт. 3 накиди. Наступна група. 1, 2. Промазала. 3 накиди. 1, 2. 3. І в арку. 1, 2, 3, 4. І ось таким чином проходите по колу і аж сюди, до серединки. Тут зустрінемося, я покажу, як далі. І, в принципі, тоді вже буду показувати результати. Фокус, як завжди. Так, ми в центрі. Тут у нас між цими лапками буде 1, 2, 3, 4 групи білі. 3 накиди. Йдемо сюди і пров'язуємо 1, 2, 3, 4. Так. З'єднувальна петля в стовпчик без накиду. Або сліпа, хто який називає. Знову 1, 2, 3 накиди. І тепер ось за цей стовпчик. 1, 2, 3 і пров'язали 4. Стовпчик без накиду в арку. 1, 2, 3, 4. Сліпа петля в першу. Стовпчик без накиду в наступну арку. Ось таким чином. Закінчуєте. Ось тут після стовпчику без накиду прикріплюєтесь в повітряну петлю третю, обрізаєте ниточку, ховаєте хвостики і відпарюєте. Зараз покажу результати і розміри, які вийшли. І так, ось цю малявку я вже міряла. Тепер коротко про розміри. Вона гачкувалась гачком 1,5, пряжа Вівчарі Етнокотон Класік 600 метрів в 100 грамах, ширина 22, висота майже 20.
В майстер-класі ми в'язали гачком 2,75. Пряжа та сама в 2 нитки. Виходить товщина 300 метрів в 100 грамах. По ширині у нас виходить 32, ну, майже 33 см. Висота 28 см. От такі пироги. На цьому все. Легких вам петельок і до зустрічі в наступних майстер-класах.